Його шукали як заручника, а він виявився головним підозрюваним. За будь-яку інформацію про 48-річного інкасатора Ощадбанку правоохоронці обіцяли 10 тисяч гривень. На дорогах Дніпропетровщини оголосили план перехоплення. «24 години пошуків і на слід інкасатора-убивці вийшли собаки. Чоловіка знайшли у 15 кілометрах від місця злочину. Той переховувався у маленькому містечку Зеленодольськ, прямо у під'їзді п'ятиповерхівки. Його по фото впізнали місцеві жителі. Затримувати прибув цілий спецпідрозділ «Беркут». При ньому знайшли мішок з гривнями і два пістолети». При нем изъяты деньги, которые были похищены в машине инкассатора. Изъят пистолет, с помощью которого было совершено это преступление. Принимали меры по задержанию непосредственно спецподразделения «Беркут». Блискуче была проведена операция по затриманию, он даже не успел жить хоть каких-либо заходов. Озброенный, небезпечный, скажем так, злочинець был установлен и затриман, знешкоджений. Никто не постраждав, ни співробітників, ни цивільних осіб. Ну, я думаю, що понесе заслужене покарання. За добу до цього на тихій трасі за 30 кілометрів від Кривого Рогу правоохоронці знайшли інкасаторську машину Ощадбанку, що стояла на узбіччі. З машини зникло півмільйона гривень і зброя. Натомість було знайдено два трупи – інкасатора та водія. Третій інкасатор зник. Встановлено, що гроші з інкасаторської машини були викрадені. Наразі триває пошук третього інкасатора. Водія та інкасатора їхній напарник розстріляв в притул, люди були без бронежилетів. Міліція нарахувала більше 15 гільз. Вбитому водію залишалося кілька тижнів до пенсії. Інший інкасатор загинув від руки колеги у віці 48 років. Наразі не менше 15 вистрілів було, а поранень було занадто більше, оскільки деякі є наскрізні поранення. Наразі інкасатора-вбивцю допитують та встановлюють мотив злочину. З офіційних джерел про нього відомо небагато. Олегу Калюжному 48 років, раніше несудимий, має вищу військову освіту. Чи були у нього спільники, нині з'ясовують правоохоронці. Першочергове пояснення, буквально ще лежачи там спитав, що ж була в його мета, він знав, що будуть таку суму грошей вести, вже в п'ятницю таку інформацію він мав, що вони будуть перевозити цю суму грошей. З боку інкасаторів було допущено ряд порушень, тому що старші наряди сів не спереді, а ззаді. Бронежилети вони познімали, є нюанси. Зупинилися на трасі, цього не мають права робити, вони мають право зупинятися. Він працює вже, він працював там зовсім недавно, всього-навсього з 1 квітня. Ця особа діяла одна. Проте я ще раз кажу, що досудове розслідування на ці питання проведенням слідчих дій буде відповідати ще. Тобто зарано ще казати про достовірно підготовки, строку підготовки до цього злочину. Тобто це поки що інформація від моїх вуст по гарячих слідах. А от неофіційної інформації хоч відбавляй. Олег Калюжний начебто далеко не новачок в інкасаторській справі. Він достеменно знав маршрути пересування автомобілів, режим роботи і деталі професії. Щодо особи 48-річного інкасатора Ощадбанку Олега Калюжного правоохоронці небагатослівні. Натомість новина про учорашній розстріл інкасаторів буквально підірвала інтернет. На міських форумах та сайтах користувачі пишуть, що Олег Калюжний раніше працював інкасатором Укрпошти. Усі зароблені гроші спускав на гральних автоматах та сильно пиячив. За це його начебто і звільнили. Як чоловік з такою репутацією міг стати інкасатором Ощадбанку, незрозуміло.